Вітаю вас на каналі Чесний Аукціон. Ще одну посилку отримав для продажу. Тут у нас буде трошки банкнот. І в основному будуть монети. Та ще дещо цікаве. Так, зараз це все викладемо сюди. Подивимося, що у нас тут є. Чи може по порядочку будемо. Так. Перші банкноти. Ось рублі йдуть. Турція одна, Туреччина і рублі. Так, і облігації. Облігації, 50 рублів. Такі от облігації. Який це у нас рік? 82. Ну, вони не дорогі. Може трошки дорожчі за ці рублі. Так, далі. Монети України. 92-2010 год. А що це монета України російської? Ру. Пітер, Москва. Що це? Да, цікаво почитати, як вони переклали оригінальні назви. Ніколай Бажан. Азовка. Ладно, тут таке. Тут у нас. Тут у нас також банкноти йдуть. Так, якась марочка. Ще одна марочка. Купони. Білоруські рублі. Марки німецькі. Туркменістан. Серія АА. 2005 рік. Узбекистан. Китай. О, типу, підряд. Ні, не підряд. Так. Югославія. Це все Югославія. Так. Ну, такі банкноти. О, це рисові гроші китайські. Монголія. Це у нас тиїни Казахстана. Югославія. Киргизстан. Азербайджан. Так, ну от такі от банкноти. Далі. О, шоколадка. Це для мене. Дякую, дякую. Приємно отримати подаруночки. Так, тут у нас що? Фарфор, грузини, грузинка. 60-70, точно не знаю. Кисловодськ. Дівчинка без лиця. Домініканська республіка. Ого. Цікаво, цікаво. Так. О, це грузин. Позначень ніяких немає. Добре. Це, я так розумію, грузинка. Клас. Є. Далі. Дівчинка без лиця. Домініканська республіка. Цікаво. Трошки там не бачите. Ніби як щось було, відбилось. Коса може була. Не знаю, камера не покаже. Якось так. І тут щось запаковано. Так. О, пачка рублів. Клас. Хоча що тут класно.
Стан не ідеальний. Так, ну треба буде передивитися, може тут є серія Я. То вона трошки дорожче коштує. Добре, йдемо далі. Так, отака штучка у нас є. Якась монетка. Думаю, копія, 1721 рік. На копію схоже. Так. Ці прикраси не знаю, чи срібло, не срібло, але проби немає. Навіть не знаю. Добре. Так, значки. Значки, значки, медалі. Так, напевно, це все буде складним лотом, щоб не возитися. Не думаю, що тут щось є цінне. Це Радянський Союз. Так, монети. Монети. Ніколай II. У нас срібро. 50 копійок. 1896 рік. Ой, які забороти. О! Бурштинове намисто. 85 грам з половиною. Клас. Оце клас. О, дивіться. Краса яка, да? Так. Добре. Далі. Це у нас Польща. Україна. Алюміній бачу. Так. Тут у нас рублі. Згарі не бачу. Так, хорошо. Такого вивода. Оп. Є. ₽10, 2005. От, і мелочь. Мелочь. 1000. Розліталось. Не всі, що однакові, чи що? Да, всі однакові. Ладно. Так, далі. Так, треба було взяти. '58 рік, копія. І решту з 64 по 88. О, тут можуть бути цікаві екземпляри. А ну давайте 58 подивимося. Я навіть копії не бачив ніколи. Ну, на фото бачив, вживу не бачив. Так, влазь, копія. Копія. Дивіться. Ну, видно гурт. По гурту зразу можна визначити, що це копія. Добре. І такі тут у нас 83, 82, 85. Добре, потім подивимося. Далі. Що у нас тут? О, ще якийсь значок. 72 рік.
потім подивлюся. Так, ножиці знайшлися. Є. Весь комплект на одну людину. А що це за комплект такий? Що цікаво. Ага, ветеран вооруженных сил за безупречную службу. Круто. Мазур Федор Савович, 50 лет вооруженных сил. Мазур Федор Савович, 25 лет победы. Так, дивимось. Бачите, 68 рік. Є. Далі. Сімдесят лет. 88. Є. Так, ладно, і потім подивимося. Йдемо далі. Тут у нас що у нас тут? Монети. 5 копійок. 67, 74, 77. Ну, рідкісних немає. Далі. Так, один лот, 1-2 копійки теж сюди. Добре. Бачите, це все по лотам розкладно вже. У вас по лотам так і буде. Так, тут у нас що? 1 рубль 64. Так. Одна копійка, 2 копійки. Певно трошки кращий стан, чи що, не знаю. От ще щось є. 2 копійки. А, тут дореформений. І післяреформний теж, так? Да? З 39 по 73. Так. І тут у нас 15 копійок, 20 копійок. Так, що у нас тут є? 20 копійок, 15 копійок. І 20 копійок до реформені. І останній екземпляр. Книжка. Що за книжка? Був у церкві, батюшка говорив, що це дореволюційна книга, частина книги, канони. Ага, це не ціла, бачите, обкладинки немає. З 21 сторінки починається. Верніше, з 19. Сто сторінок. Така от книжка, частина книжки.
Все, на сегодня все. Зустрінемось на аукціоні.